Black Box – незвичайний благодійний вечір, мета якого – привернути увагу до життя незрячих людей. Кожному учаснику заходу пропонують повечеряти в компанії друзів, але з зав'язаними очима. Таким чином, кожен може хоча б частково відчути себе на місці незрячої людини. Наша ціль – це те, щоб зібрати людей, які почувствують, задумаются и, наверное, они больше не будут никогда смотреть и относиться к людям с такой проблемой, так как это было до этого. Вечір блекбоксу в Дніпрі не перший. Подібні вже провели в Києві, Одесі та Львові. На кожній вечері в темряві збирають гроші на принтер Брайля та програмне забезпечення для нього. Один швейцарський принтер коштує 168 тисяч гривень, а з необхідним обладнанням – близько 260 тисяч. Вартість одного квитка на Black Box – 3 тисячі гривень. Гості могли робити і благодійні внески. Такого роду ужини, вони, крім того, що звертають людей на проблему і приобщають, і дають якийсь орієнтир на людей, яких нам тяжело в нашому обществі жити, для того, щоб там допомагати їм. Кроме этого, еще и несет очень хорошую благотворительную такую миссию, и мы таким образом сможем с вами наполнить библиотеки для незрячих людей, чему мы очень сильно радуемся. Ты не можешь навіть нормально бачити, ты не бачишь якби, свою виделку, ты не бачишь свій стакан, тому я вважаю, що це дійсно важко так жити і дійсно треба допомагати таким людям. В Україні більше 10 тисяч людей з вадами зору. Лише в Дніпрі живуть більше 200 людей, сліпих на одне або обидва ока. Представники благодійних організацій та батьки наголошують. Фінансування з держбюджету для забезпечення незрячих усім необхідним, в тому числі книгами, недостатньо. На принтерах, куплених у рамках Black Box, вже надрукували 748 книг. У Дніпрі планують друкувати не лише художню літературу, а й ноти, щоб незрячі люди змогли займатися музикою на професійному рівні. Ми плануємо спрямувати головну нашу використання цього принтеру саме на друк нот шрифтом Брайля. Зараз вже вивчаємо знаки, я особисто вивчаю.